Більше 100 громадян, мешканців багатоквартирних будинків, які опалює облтеплокомуненерго, більшість по вулицях Єськова й Незалежності, прийшли на зустріч із представниками розрахункового центру цього підприємства. Це господарі квартир, де встановлені індивідуальні лічильники тепла. Вони обурені несправедливою з їх точки зору системою оплати опалення. Фактично господарю, який встановив індивідуальний лічильник і економить тепло, доводиться платити більше, ніж платить господар аналогічної квартири в тому ж будинку без лічильника. Це відбувається через нарахування за опалення місць загального користування. При цьому облтеплокомуненерго керується методикою, затвердженою у 2006 році, на той час Міністерством будівництва. Ми не можемо не учитувати показання квартирного счетчика, але ми ж так само не можемо не учитувати показання будинкового счетчика. Правильно? Поэтому ми сопоставляємо ці показання. То, що різниця осталась від будинкового, коли відняли безучетні квартири. Это на квартире со счетчиком. Потом смотрим, сколько каждая квартира показала, калорий пожила, это тоже все отнимаем. Остается то, что нераспределенное, это МЗК и втраты. И вот это распределяем тоже по той же методике, пункт 2.2.1, пропорционально площади этих квартир. Господарі квартир навели численні приклади, на їх думку, несправедливого й незаконного застосування цієї методики. Ви дієте незаконно. Застосовувати методику для розрахунку опалення місць загального користування для квартир, у яких встановлені квартирні лічильники, ви не маєте жодного права. Це підтверджено, до речі, рішенням Новгородського суду від 1 грудня 2016 року, яке ви не оскаржили навіть в апеляційному порядку, ви погодились з цим. І суд визнав ваші дії незаконними. А ви зараз громаді хочете розказати, що ви дієте правильно. Фахівці розрахункового центру фактично переадресовують претензії громадян на Мінрегіонбуд та уряд у цілому. Мовляв, чекаємо від них розробки і запровадження більш справедливої методики оплати спожитого тепла. З такими ж аналогічними пропозиціями ми щомісяця звертаємось до Мінрегіону, щоб вони нам роз'яснили, как правильно делать расчет или поменяли законодательную базу, чтобы не было спорных вопросов. По сей день нам обещают, что эти зміни будут проведены в 2017 году. Вот такой будут зміни, будет інше нарахування. Однак довіри до представників облтеплокомуненерго у громадян внаслідок зустрічі так і не з'явилося. Частина споживачів налаштовані звертатися з судовими позовами до підприємства. Зустріч споживачів із тепловиками ініціювала Чернігівська міська рада. Однак представники міськради на захід не прийшли.